Вітаю, друзі, 21 березня. Починаємо обробку фундукового саду. Сьогодні будемо використовувати контактний фунгіцид Median Extra. Починаємо першу обробку проводити у нашому саду. Сьогодні будемо проходитись по фундуку. Будемо крупити Median Extra. Ось такий препарат. Співвідношення на 20 літрів води 80 грам. Тобто на 10 літрів 40 грам препарату. Ось в такому стані у нас зараз фундук, повністю відцвів. Місцями, можливо, деякі шибруньки жіночі цвітуть. Але, в принципі, бруньки в нормальному стані, можна їх обробляти. Чекали ми хорошої температури, зараз температура плюс 10, на дворі сонячно, так що можна обробляти. Заморозки прийшли, зараз в подальшому прогнозують нас плюсову температуру. Так, добряче обмили наш фундук, повністю цілий мокрий, повністю покритий розчином. Ось так проводимо обробку, ось бачите. Ось так повністю обробляємо весь садок.